Цього літа нашу команду вже поповнили троє досвідчених футболістів. Всі вони вдало грали у своїх попередніх клубах, викликалися до національної збірної України. З Полтавської Орскли прибув вихованець місцевого футболу, півзахисник Артем Громов. Сам же родом я з Западної України, з міста Стрий. Там так, чисто во дворі я грав футбол, а в Полтаві вже займався. Почав у Станіслава Івановича Басюка, ну і далі так пішло. От, ну і офіційно там от я ж всю свою життя, кар'єру всю провів в Орскле. Павлов как бы меня подпустил к первой команде, то есть он меня взял и как бы дал базу как определенную. Вот, я как бы за это очень ему благодарен. Вже під керівництвом Василя Сачка Артем став одним з лідерів Орскла, яка останні сезони постійно боролася за місце у Лізі Європи. Кожного трансферного вікна з'являлися чутки, що Громовим цікавляться лідери українського футболу. Я ще не чувствовал себя, да, там тут на тот період не чувствовал себя, что ну так очень уверенно достаточно, да, чтоб составлять конкуренцію серйозним футболістам, таких як там Динамо і Дніпро. От. Ну а зараз, мені кажеться, це ну, такий шанс уже, там, така конкретика була ну, від Динамо, тому я, чесно, тут навіть не задумувався от, і одразу же прийняв рішення. У київському Динамо добре знають потенціал Громова. Його Орскла завжди створювала киянам проблеми, а Артем своїми голами і передачами відбирав у Динамо очки. Звісно, голи там Дніпру, Динамо і Шахтеру – це, звісно, ну, такі как бы, самые запоминающиеся. І, звісно, хотілося, щоб і таких, именно, в таких матчах голов було побольше. Тепер важливі голи атакувальний півзахисник вже може забивати у ворота суперників київського Динамо. На його думку, зараз гра киян суттєво покращилась. І він буде намагатися підсилити її ще більше. Ну, зараз гра Динамо совершенно другая стала, не така, як раніше була. Я там ну, не хочу там никого там обидеть, но сейчас, мне кажется, Динамо настолько сильно играет, что очень сложно противостоять. Я по себе знаю, потому что попал вот последний раз вот в Полтаве. 4-0 нас переехали, конечно, вообще очень было тяжело. Ну, в таком клубе, как Динамо, мне кажется, цели только максимальные. Ну и, конечно же, ну, там чемпионство и кубок. Там суперкубок – это как бы, главная задача. И, конечно, очень хотелось бы подержать в руках да, там, каждую медаль. Задача главная – то есть, приносить пользу команде, прогрессировать. Тут как бы, очень много тактики, и нужно влиться как бы, в эту игру. И это, мне кажется, сейчас за эти сборы моя главная задача. Это и Ребров мне сказал, что это… Ну, многие люди это ну, не понимают, да, там игру. То есть, а моя задача главная влиться в игру команды. Ну и, конечно же, хочу приносить как можно больше пользы, забивать голы, там, радовать болельщиков. Усі індивідуальні футбольні дані для успіху у Києві у Артема Громова безумовно є. Аби кого сюди не запрошують. Тепер перед ним стоїть зрозуміла задача – адаптуватися до гри, яку команді ставить головний тренер. Я поки ще не розкріпощен. Тобто, поки ще думаю так, как мне стать, куда. Ну, уже, честно, так по себе чувствую, что уже как бы, потихоньку осваиваюсь. Ну, конечно же, как мой отец всегда говорил, за дурной головой и ногам покоя нет. То есть пока больше бегаю просто так, может, даже делаю какой-то бессмысленной работы больше. Вот. Но ничего, это пока только сколько там, 2 недели сборов, я думаю, что еще все впереди. Завдяки сучасним приладам контролю за роботою футболістів на тренуваннях, всі гравці «Динамо» можуть побачити, з якою ефективністю працюють вони та їх партнери. До того ж, тренування знімається на відео і згодом аналізується тренерським штабом. Дати слабину не вдасться. Ну так, да, вже не вийде. Тобто, я думаю, якщо будеш стояти, то тобі укажуть на те, що ти стоїш, давай, працюй. Або якщо, допустимо, потім не будеш грати, то тобі скажуть, ну ти ж на зборах плохо працював, тому… Мені здається, тут навіть перед самим собою потрібно віддаватися. Та й без нагадувань динамівці розуміють, що на зборі готуються до найважчої частини сезону, коли крім матчів чемпіонату та кубку, Динамо гратиме у груповому етапі Ліги чемпіонів. Але спочатку вболівальники чекають поєдинок за суперкубок та перемогу у ньому. Ну, що можу побажати? Тільки перемоги, і щоб вони по итогу порадувалися за нас, коли ми піднімемо кубок.